Дорогі українці, Росія проводить спеціальну операцію для того, щоб підірвати бойовий дух, а також схилити нас до бажаних їм компромісів. Метою цього є створення квазідержави на нашій території, а також промосковське керівництво. Джерелом та рупором цієї пропаганди виступило видання «Комсомольська правда». І ви самі розумієте, хто є аудиторією цього пропагандистського джерела. Це прості домохазяйки, росіяни, які не цікавляться політикою і вірять на слово всій ахінеї та брехні, яка лється з Кремля. І не треба нагадувати, що ще в 2014 році «Комсомольська правда» вже була нагороджена офіційною російською кремлівською владу за інформаційну допомогу під час анексії Криму. Для того, щоб вкинути в медійний простір сценарій бажаного для Росії розшматування України, використали фіктивного автора та фіктивного експерта. І зараз це дуже просто зрозумієте. Отже, для того, щоб обговорювати публічно, для того, щоб створювати серед українців відчуття відчаю, відчуття неминучості, відчуття того, що Україна вже ніколи не буде як такою, як вона була до початку війни, вони окреслили так звані рамки компромісу. І за цими сценаріями пропонується або перетворити Україну на failed state, тобто на державу, яка не відбулася, яка має бути під російським протекторатом, з російською державною мовою, з російським бажаним нейтралітетом, країна, яка втратить назавжди Крим, Донбас і так далі. Другий варіант – це на територію України створити декілька держав. І, до речі, ці лінії, за якими буде створюватися ці держави на бажання Кремля, вони повністю збігаються з тими пропагандистськими кліше, які Росія вкидала в інформаційний простір ще в 2004 році під час Помаранчевої революції. Тоді, напередодні виборів, російські політтехнологи на чолі з Тимофієм Сергійцевим, які працювали на Януковича, вигадали наратив про три сорти українців. І ці три сорти зараз, ці лінії, за якими вони окреслили розподіл України, збігаються з тим баченням, які вони пропонують через ці рупори кремлівської пропаганди, через комсомольську правду. Третій сценарій – це взагалі, що Україна зникне як держава. На те, що ці сценарії є спродукованими в Кремлі, це не є журналістська творчість, вказує навіть автор. Цей автор ніколи не писав ні про Україну, ні про російську політику. Він народився десь в Свердловську, жив на Калимі і писав статті останнім часом про ринок нерухомості або про власні експерименти з вакцинацією. Добряче налякавши українців сценаріями розшматування України, вони пропонують ще й четвертий, який вкладений в уста неіснуючого політолога, який начебто звучить як бажаний для Росії компроміс. Про що йдеться? Йдеться про те, що Україна має назавжди втратити Крим, втратити Донбас, при цьому має бути усунений чинний президент України, має відбутися нові вибори і має бути встановлене вигідне Росії керівництво України. Через декілька років потім мають відбутися ще й вибори на території України. А тепер цікаво, кого ж вони пропонують як альтернативу для керівництва України? Не смійтеся. Перше, це Віктор Янукович. І це не жарт. Про це вже написала «Українська правда». Але на те, що це готувався сценарій, вказує інший момент. Декілька тижнів тому, вже в 22-му році, Янукович неочікувано подає позови про те, щоб скасувати деякі рішення, терміни давності, по яким давно минули. Йдеться про його самоусунення з посади президента України, а також про позбавлення його статусу президента. Терміни давності тут півроку, а він подає ці позови майже через 8 років. Тобто він явно про щось знав. Але ще й крім Януковича, в них є друга постать для того, щоб очолити Україну в статусі гауляйтера. Це, теж не смійтеся, Микола Азаров. Вони це прямо кажуть, вони називають його керівником Комітету порятунку України в екзилі в Москві. А самого Азарова – тіньовим прем'єр-міністром України. Також символічним є бажання взяти Харків. По-перше, тому що це перша столиця радянської України. І в цьому році виповнюється 100 років з дня заснування Радянського Союзу. Крім того, Харків – це місто, де яке мав бачення ще Янукович, а також Азаров. Згадаємо, що саме під час Революції Гідності Янукович тікав до Харкова, щоб там оголосити про тимчасову столицю та запросити російську владу ввести війська для встановлення порядку в Україні. Але є ще дуже цікавий момент, який стосується вже не Януковича, а іншого кандидата на
цей статус керівника тимчасового України Азарова. Так, коли Янукович в останні дні свого диктаторського правління в Україні сидів в Києві, то Азаров неочікувано сідає на приватний літак та летить до Санкт-Петербурга. Там його саджають в автомобіль та везуть в резиденцію Путіна на Валдаї. Це не домисли, це інформація, яка отримана в ході розслідування злочинів Революції Гідності, яка підтверджена багатьма джерелами. Про що говорять Азаров та Путін тоді, в лютому 2014 року, можемо лише здогадуватися. Але ми бачимо, що вони діють цілеспрямовано та діють на реалізацію власного бачення України. Тоді, переговоривши з Путіним на Валдаї, Азаров прилітає до Харкова. Але йому не вдається взяти владу в свої руки, тому що сценарій вже набув невідворотного характера. І тодішній депутат від партії регіонів Євген Мураєв саджає Азарова в автомобіль та вивозить його в Росію, в Білгород. Таким чином він виїхав з території України і зараз за допомогою Росії, можливо, має плани повернутися в статусі гауляйтера на нашу територію. Дорогі українці, усі ці фантомні болі російської влади, намагання витягнути з нафталіну стару замусолену кадрову колоду, намагання застосувати сценарії 2004 року – все це вказує на повне нерозуміння російської влади, реалії, в яких живемо ми, українці, сьогодні, у 2022 році. Це так само, як взяти і дістати з мавзолея Леніна і поставити його керувати самою Росією. Тому Україна залишається згуртованою, сильною та дає відсіч як на фронтах, так і на інформаційному полі бою. Дякую за увагу.